Сьогодні Європейським Союзом. Ми повинні припинити страшну практику так званого мозоблокового статусу, який зруйнував обороноздатність країни, який не дає можливість країні дивитися перспективу Європейського Союзу і НАТО. І я переконаний, що це завдання, яке буде покладено на наш парламент. Третє завдання, яке є не менш важливе, це фактично той комплекс реформ, який повинен змінити країну, які повинен зробити європейські стандарти для нашої України. Виходячи з цього, наша політична сила, виборче об'єднання «Батьківщина» чітко дотримується принципів, які на сьогоднішній день зафіксовані в коаліції більшості. Ми підтримуємо кандидатуру Володимира Гройсмана на посаду голови Верховної Ради, і ми вважаємо, що вівторок повинен бути останнім днем, коли в країні буде сформоване вище політичне керівництво парламенту, парламентських комітетів, і буде сформований український європейський уряд. Саме тому ми будемо підтримувати цю кандидатуру, і ми будемо голосувати за неї. Дякую. Всем как закринившиеся. Аж не, как вы мне пришли.